перші законопроекти щодо розвитку Донбасу розглянули на засіданні профільного парламентського комітету. Вони стосуються припинення бойових дій, врегулювання та відновлення місцевих органів влади та економіки на підконтрольних Україні територіях. Автори пропозиції – народні депутати від опозиційної платформи «За життя». Нардепи наголосили, це перша, але далеко не остання пропозиція від політичної сили. Нам прийдеться приймати важливе рішення стосовно функціонування органів місцевої влади на територіях, які контрольовані Україною і стосуються Донецької та Луганської області. Що мається на увазі? Багато людей задають питання, чому на територіях контрольованих України немає облрад Донецької та Луганської області. Якщо вони проти, ми підготуємо проект закону, тому що постанова для цього не підійде. Ми вже подивилися проект закону, який врегулює ці питання для території Донецької та Луганської області. Я вважаю, що нам треба створити робочу групу, яка підготується виїзне засідання. Напрацювання документів, створення, розробка плану соціально-економічного розвитку областей. Ми розробимо такий законопроект, надамо членам комітету на розгляд і будемо цю тему піднімати, тому що вона для наших виборців, які живуть на території України, дуже важлива. І зараз ми будемо пропонувати включити в порядок денний, в тому числі і опозиційна платформа «За життя» запропонувала, щоб була включена наша постанова. Постанова, яка має перелік законів, які ми вважаємо є першочерговими для вирішення питання мирного врегулювання і припинення бойових дій. Це питання пов'язане на сьогоднішній день безпосередньо з тим, щоб виконати порядок денний, закладений політичний фундамент Мінських угод. Мова йде про закон введення в дію особливого статусу, напрацювати і винести в зал закон про вибори на неконтрольованих територіях, закон про амністію і зміни до Конституції щодо особливого статусу.